Ну, тут десь 1500 мешканців було. Ну, до 2000, да? Да. Ну, тобто, а під час обстрілів повиїжджали, було 26 людей. Були да, великі обстріли навесні, та потім улітку. Були обстріли з бомбардуванням з літаків. Угу. Були 500-ті авіабомби, це дуже великий жах. Понівечені, потрощені, розбомблені будинки, без хазяїв, запалишені транспортні засоби. Повиїжджали люди з цього селища, налічувалося населення тут більше 1500. Проте від серпня, коли почалися масовані обстріли, люди повиїжджали, частина їх повернулася, але наразі в цьому селищі на Донеччині проживає не більше 46 людей. Заждіть нас. В чому символізм? Символічна штука така. Ось. Даху нема, стін нема, а там хрест. Навіть не покосився. Тут багато символічних речей. Є тварини, які чекають господарів. Ви тут під обстрілами живете? Так. Да. Не виїжджаєте? Ні. Не боїтеся? А чого боятися? Ну, я не знаю, що прилетить в хату. Та не прилетить, то й прилетить, а що зробиш? Ми бачимо ЗІЛ, який перевернуло, як нам сказали наші військові, від того, що тут прилетів снаряд свого часу. І бачимо розбиті хати. Така вирва утворилася від авіаційного бомбардування противником. Це воронка від 500-кілограмової авіабомби, якою бомбардували і навесні, і влітку. І, як ви можете бачити, будівля просто випарувалася. Від неї зовсім нічого не залишилось. Таким чином російські окупаційні війська впроваджують руський мір на інших територіях, крім своєї Московії. Ви виїжджали, коли почалися обстріли? Ні. Не виїжджали, постійно ні. Тут були? Ні. Ну, а як щодо провізії, ліків, чи працює тут магазини, якась аптека? Ні. Нічого, не те саме. Працювало, ну, зараз ні. Тобто ви десь виїжджаєте далі? Так. Ну, та ні, з цим нормально все. І допомагають, і там нормально. Добре, гуманітарка, дякую. Все те саме, все ладно. Ви тут не виїжджали, так і живете під обстрілами? Я з цього села, просто це дім мого сина. А мій дім попало два снаряди 10 августа. Донька, правда, була там, ну, стіна гаража її врятувала шлакоблоку. І там жити у мене невозможно, особливо південна сторона, навіть стіну зрушило. Три стіни залишилось, ну, криша, ну, в общем, ні сюди, ну, два снаряди, що. Можна до вас прийти? Конечно. І кажуть, що ви хлібчик тут печете, так? Да? Я сьогодні якраз пекла. Заходьте, заходьте. Ми в кухні цілий день товчимося. Заходьте. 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 Ну, тобто ви для сусідів теж печете, так, да, хлібчик? Ні, сусідів вже нікого немає. Ні, така от донька сказала, що вона возить. Як доньку, до речі, звати? Донька Наталія, вона возить той, що нам забезпечують волонтери. О, а це ви для себе, так? Да? Так, да, це для себе. Да. Всі запитують, чому ви не їдете. Як відповісти на це питання? Є три категорії людей. Перша категорія, які
уїхали, їм теж важко покинути все просто і уїхати, відірвати від себе. Друга категорія, які ми залишились, нас мало, да, але ми залишились, тому що ми прикипіли тут, ми віримо в перемогу. І треті – це які «между», вони приїжджають, вони навідуються, вони дивляться в будинки. Да. Їх тяне. Взагалі люди, я ж кажу, три категорії і всі по нівечній долі. Але пічка є у вас, да? Ви тут топите? Тут піч, воно духовки відчинили, напекли, все, у нас проблеми нема, що світу нема, там ось тут завжди є. Воєнна адміністрація предоставляє транспорт, ну коли там раз на два тижні нам частіше не треба. Да, магазини, аптеки, там банкомати, все, вони предоставили. Тут у четвер ми їздили, якраз, оказується, тут обстріли були. У нас додому нічого не попало, ну дитина ж, ми ж не думали, що тут, дивіться, отакий осколок перед входом в хату, о, кажу, а де це взяв? Свіжий же ж видно. От що нам не вистачає? Нам більше не вистачає спілкування. Да. Кожен сидить у себе вдома, це я їжджу, роздаю хліб, воду. Я з людьми спілкуюся, вони замкнуті, їм треба трішечки розрядитися. І коли приїжджає капелан, він привозить хліб, воду. Ну, ми такого не потребуємо, ми більше розмови потребуємо з ним, психолога, я не знаю. Він з нами розмовляє. Так, да, ми обично час, да, півтора, але він виділяє нам оце вдвох з донькою, щоб порозмовляти. Ми на всі теми розмовляємо, бесідуємо, тому що енергетика, обмін, це все. Тому що, я ж кажу, буває 2-3 дні, нікого і не видно. Мама каже, чого тебе тяне сюди, чого тебе тяне? Я кажу, тому що я тут родилася. Я в будинку своєму народилася, а потім вже повезли в роддом. То я кажу, то і мене й тяне сюди, і я не можу відірватися. Поповина не відрізана ще від землі.